Німеччина – країна, яка прийняла найбільшу кількість вимушених українських переселенців з початку повномасштабної війни. Більше тисячі з них проживає у Бамберзі – місті Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Так як нас приймає Німеччина, це приклад цивілізації, приклад оцього визнання нашої незалежності. У мерії Бамберга відкрили пересувну виставку «Франконці Шенборна». Тут представлені історичні зв'язки між регіонами німецької Франконії та українського Закарпаття. Для людей, що прийшли на її відкриття, незалежність України має особливе значення. Коли Україна здобула незалежність, міжнародне товариство, включно з великими державами світу, гарантувало їй недоторканність. Зараз, коли триває ця загарбницька війна Росії, що порушує міжнародне право, над Україною нависла загроза. Тому завданням міжнародної спільноти, насамперед Європейського Союзу та Німеччини, є допомогти Україні відновити її незалежність та суверенітет. Це мета німецької та європейської політики. Досягненню цієї мети своєю діяльністю – сприяє і фонд «Зв'язок із німцями за кордоном», який працює в гуманітарній та культурній сферах, а також в галузі громадянського суспільства. Право країни на самовизначення є важливим благом у всьому світі. Звісно, ми прагнемо допомогти Україні відновити її цілісність і самостійність. Це необхідно зробити, тому ми в Німеччині теж робимо свій внесок. Ми вболіваємо за долю України та нагадуємо про це нашим людям. Перед ратушею у нас встановлено український прапор. Це не лише знак солідарності, а й свідчення нашого прагнення допомогти українському народу самостійно визначити, як він хоче жити та з яким державним устроєм. Тож українці завжди можуть розраховувати на підтримку жителів Бамберга. Підтвердженням цьому є угода про партнерство між Бамбергом та закарпатським містом Мукачево. Відповідне рішення громада німецького міста прийняла на знак солідарності з Україною. А вибір міста-партнера не є випадковим. Саме в місті Мукачеві і в Мукачевському районі компактно проживають етнічні німці, які були в часи правління династії Шенборна переселені частково із регіону Оберфранкен, із міста Бамберг. Сама пані Юлія є представницею спільноти етнічних німців України та головою організації «Німецька молодь Закарпаття». Їх діяльність теж представлено на одному із стендів виставки. Інші інформаційні полотна присвячені історичним подіям, аналітичним довідкам та культурним особливостям, традицій і побуту нащадків переселенців з Франконії. Ідея виставки належить пану Кошику, а основою її реалізації став текст наукової дисертації доктора Дістлера. Ключові моменти майже 300-річної історії переселення франконців у карпатський регіон німецький науковець представив відвідувачам у день відкриття виставки. Ми хочемо привести її до інших міст Франконії. Додатково ми також випустили відповідну брошуру. Цим самим ми прагнемо посилити солідарність жителів усієї Франконії із Закарпаттям та Україною. Наскільки важливою для українців є підтримка і солідарність, точно знає пані Марія Стеценко зі Львова. Її син у перші дні війни пішов добровольцем на фронт. Після поранення наразі проходить реабілітацію, а мати разом з іншими волонтерами чим може допомагає Україні. У нас при церкві багато є волонтерів. Люди роблять окопні свічки, відправляють в Україну. Ми писали листи воїнам. Ми робили для воїнів на Миколая солодкі подарунки, відправляли. І ми знаємо про всі події, які відбуваються в Україні, вболіваємо за все, переживаємо. Щоп'ятницю у нас є молитва за Україну спеціальна. І що найцінніше, що на парафії була започаткована суботня школа для дітей, підтримка з дітей – це, напевно, найважливіше, тому що діти повернуться, але вони мусять повернутися, знаючи, хто вони і що вони. Незалежність – це є вільна людина, освічена, еродована, яка може себе показати, відстояти. Кожен наступний рік має робити нас сильнішими. І це реально навіть в умовах війни, але за підтримки друзів та партнерів. Співпраця міст-побратимів Бамберга та Мукачева дає додаткові можливості для розвитку закарпатського регіону, а значить і нашої незалежної України.
В цьому році ми плануємо реалізувати освітній та культурний проект. Це також буде шкільний обмін. Плануємо отримати в місті Бамберзі школу партнера. Хочемо відкрити кімнату міста Бамберг, кімнату династії Шенборн, де можна буде показати як мешканцям нашої громади, так і гостям міста історичні довідки про етнічних німців, які проживали в Мукачеві і в Мукачевському районі, а також дізнатися більше про наше неймовірне місто-побратим. Важливо постійно підтримувати партнерські стосунки новими ідеями, новими напрямками задля успішного європейського майбутнього, яке має міцний історичний фундамент.